Все, що було йому дане. Ви знаєте, часто в нашому житті буває так, що ми починаємо щось, а завершити немає сили. Чи воно щось велике, значне, чи воно щось маленьке. Ви знаєте, Господь Ісус Христос вчить, каже, коли хочемо збудувати башту і не вирахуємо, чи нам вистачить на неї, то краще не починати. Ну, ви знаєте, в житті християнському бувають і різні обставини такі, що починаєш з молитвою, починаєш з вірою і не знаєш, коли і як закінчиться. Ну, Бог благословляє, Бог допомагає. Те діло, яке звершав Ісус Христос, потребувало надприродних зусиль. Надприродних зусиль. Ви знаєте, коли особливо останні 3 роки життя, коли він вийшов на місійну працю, коли він дійсно, як кажуть, викладав себе на 100%. Його організм був виснажений, і виснажений дуже. Коли ми читаємо Євангелію, ми читаємо, що з самого ранку, написано, як було ще темно, Марка ми читаємо, він пішов і молився. Часто бувало так, що учні йшли на відпочинок, а він що? Йшов на гору і молився, коли він віддихав, коли він відпочивав. Він був в людському тілі. Він втомлювався, коли він віддихав. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, в 8 розділі, ви пам'ятаєте розмову з юдеями? Коли йшла річ про Авраама, що ми діти Авраама, він сказав, коли пізнаєте правду, то правда вас зробить вільними. І що йому сказали? Ти бачив Авраама, ти більше скільки років нема? Каже, ти більше як 50 років нема. Можливо, і лице Ісуса Христа показувало, було старішим від тої напруги, від того виснаження, яке він переносив тут на цій землі. Цілком реально, що організм його був виснажений. Тому що багато він звершав, він навчав. Багато було в його праці різних моментів, які виснажували і нервову систему. Брати і сестри, дійсно, Ісус Христос довершив те діло, яке доручив йому Отець, і вознісся. Це для нас приклад, брати і сестри. Чи в малому, чи в великому. Часто в мене буває так, що почнеться якусь справу, а закінчити нема можливості. І воно так стоїть чи лежить. Так є. Но Господь нас вчить, щоб ми старались довершувати, особливо в духовній праці, щоб ми старались, щоб ми дійсно черпали силу в Бога, так як черпав Ісус Христос, щоб ми мали силу дійсно працювати і довершувати те. Ви згадуєте, коли читаємо Слово Боже про Ноя, коли Бог сказав йому, побудуй ковчег. Це була праця на сторіччя. Це була праця на сторіччя. Ніхто не бачив дощу. Роса спадала на землю. Я думаю, що людські насмішки, і все було. 100 років праці. Він будував, але Господь давав йому сили. І написано, що і зробив Ной все те, що Бог йому сказав. Так він зробив. І наш Ісус Христос, він довершив цю працю. Він довершив те, що було поручено Отцем. Він залишив своїх учнів. І ось другий момент, який ми тут прочитали, що і пішли вони скрізь, і скрізь проповідували. Ви знаєте, що я так розумію, що учні, вони не були готові до того моменту. Ви знаєте, один брат сказав, я знаю, що буде такий момент, коли прийдеться ось так і так зробити. Но коли той момент прийшов, каже, я не готовий. Я не готовий його прийняти. Я думаю, так само з учнем. Який стан учнів був, коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті?
Коли Ісус Христос був положений в гріб, який стан був учнів? Но коли Він воскрес, коли Він явився їм, вони зраділи, правда? Вони думали, що знову буде Ісус Христос з ними, і тут знову Господь залишає їх. Господь залишає їх. І це не просто. Ви знаєте, в нашому житті буває так, що ми звикли до якихось обставин. Ми звикаємо до нашого житла, ми звикаємо до нашої праці, ми звикаємо, ну, якісь виробляються звичаї в нашому житті, і ми до цього звикаємо. І як буває некомфортно людині, коли ось не так. Ось коли не так. Ви знаєте, ось тут акцент, акцент змінюється. Коли Ісус Христос був з учнями, все рішав Він. Коли приходили книжники, фарисеї, коли приходив народ, коли приходили різні люди, Ісус Христос з ними мав справу. Учні деколи теж мали, ми читаємо, коли Він був на горі Преображення, то учні не могли вигнати демона, так? Злого духа не могли вигнати з сина цього чоловіка. Каже, вони не можуть. Але так, все робив Ісус Христос. Він сказав, як робити. Він час від часу їх посилав на працю, так? Каже, йдіть і проповідуйте. Вони це робили. Але в основному все було на Ісусі Христі. Все було на ньому, тому що Він вирішував ці питання. Він вчив їх, як має бути. А ось зараз вони залишились самі. Зараз ті питання, які вирішував Ісус Христос, приходиться вирішувати їм самим. І, можливо, не цілком були вони готові це робити. Но Господь сказав. Коли ми читаємо, коли була зустріч в Галилеї на горі, Він сказав, оце я виконуйте все, що я вам заповів, і оце я з вами повсякденно, аж до скінчення віку. Люди цього не можуть зрозуміти, як. Ісус Христос пішов на небо. Ісус Христос вознісся, Він по правиці Отця. І як Він? З нами повсякденно. Ісус Христос в 14 розділі Євангелії від Івана каже учням, нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Осель на небі багато мого Отця, багато. Коли б не так, я б сказав би вам, що прийду і приготовлю. І коли приготовлю, прийду до вас, заберу, що ви були там, де я. В Івана він каже, що ви бачили славу мою, брати і сестри. І ось нижчі вірші кажуть, що коли ми будемо в Ісусі Христі, коли ми будемо одно, то каже, ми прийдемо з Отцем і оселю створимо у вас. Брати і сестри, Ісус Христос Духом Святим живе в наших серцях повсякденно. Повсякденно. І ми це повинні розуміти, і ми це повинні знати, і ми це повинні практикувати в нашому житті. Спілкування з нашим Господом Ісусом Христом. Він дає нам сили. Він дає нам слово в наші уста. Він дає нам бажання людям свідкувати. Він дає нам бажання жити святим побожним життям, щоб дійсно, щоб Його слово виконувалося. Ісус Христос сьогодні серед нас в Його Слові. Біблія – це не просто книжка. Біблія – це не просто збірник. Це живе Боже Слово, яке має силу, яке по нинішній день міняє людські серця. Ісус Христос дав обітницю повсякденно бути з нами. І коли Він віддалявся, що Він робив? Лука каже, і благословляючи, Він почав возноситись. Ось це благословення Ісуса Христа, воно залишається на церкві. Воно залишається на дітях Його. Ось це благословення Ісуса Христа, Він залишив своє серце, свою любов, Він залишив в своїх дітях, в своїх послідовниках, брати і сестри. Я думаю, що ми відчуваємо це, що ми знаємо, що ми ті, які пізнали Ісуса Христа всім своїм серцем, ми знаємо, що Він з нами. Що Він благословляє нас, що Він дає нам все необхідне для нашого життя.
Ісус Христос вертався додому. Ви знаєте, я вже не раз так думав собі, вже якось казав, що це як якась велика симфонія, якийсь симфонічний оркестр, і от на закінчення, знаєте, там літаври, барабани б'ють, закінчення, фінал. Ось так в славі Ісус Христос вертався. Він виконав все. Він виконав волю Отця. І Він вертався додому. І ми дякуємо нашому Господу за те, що Він не залишив нас сиротами, що Він залишив для нас Дух Святий, що Він залишив для нас Слово Його, і що Він сказав, таким самим чином Він знову прийде. І ми маємо надію в Господі Ісусі Христі, що ми будемо з Ним на небі, що ми будемо з Ним разом тішитись, радіти, славити Його. І це нас підкріпляє в різних обставинах життя. В різних обставинах життя. І нехай дійсно Слово Боже рясно вселяється в наше серце, щоб ми завжди, повсякденно бачили Ісуса в Слові Його. Бачили Його любов, бачили те, що Він не залишив нас, бачили те, що Він дає нам великі обітниці, і дійсно черпали, брали ці обітниці і жили після них. І нехай Господь благословить нас. Нехай допоможе нам дійсно в нашому повсякденному житті мати ось той тісний контакт з нашим Господом Ісусом Христом. Він не тільки засів у своїй славі, Він турбується за нас. Його серце переживає за нас. Ви пам'ятаєте, коли побивали дякона Степана камнями? Камінням побили його, побивали. Він каже, бачу, небо відкрите. І Господа, який стоїть по правиці. Нехай дійсно Слово Боже потішить нас в нашому житті, щоб ми покладалися на нашого Господа і, не дивлячись ні на що, довіряли Йому. Довіряли Йому і покладались на Нього. І ми зараз будемо молитись. Будемо дякувати Господу за те, що Він благословив нашому Божому бути ось так, мирно, в домі молитви разом і мати спілкування. Ви знаєте, наші брати і сестри сьогодні на сході цього такого не мають, я думаю. Як воно не було, в серці тривога. В серці тривога. І коли навіть збираються в домі молитви, не виключено, що хтось зайде, і можливо зі зброєю. Будемо цінити, брати і сестри, ось цим часом, який дає нам Господь. Тому що завжди так не буде. Завжди так не буде. І нехай Господь буде прославний в житті нашому. Кого Дух Святий побуджує, прославний Його молитві. Він слави достоїн. Амінь.